Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про оренду житла в Чехії, тобто в Празі, там, де ми наразі проживаємо. Зараз це дуже популярно, оскільки в період пандемії в деяких районах Праги ціни трохи змінилися, в більшості вони трошки знизилися, і можна знайти якусь квартиру в центрі міста за ціною такою ж, яку б ви могли б зняти десь в іншому районі Праги. Ну, вся сказана інформація – це наш особистий досвід, чим ми користувалися і будемо користуватися. Тому, якщо у вас є якісь додаткові знання, то, як кажуть, welcome to the comments. Можете там лишити свою думку, своє бачення, якісь лайфхаки чи ще щось. Так? Наразі є три відомих шляхи, яким чином можна знайти собі квартиру в Чехії або в Празі, якщо ми говоримо конкретно про Прагу. Це три місця, так? Це Facebook Marketplace, де ви можете знайти. Ми лишимо в описі групи, які пов'язані з орендою житла в Празі. Потім це сайт S-Reality і без реалітки. На S-Reality сайті там знаходиться більше ріелторських агентств або самих ріелторів, які беруть певну суму, певну плату за оренду житла. А без реалітки це значить, що без ріелторів там саме власники викладають свої квартири, і ви можете з ними домовлятися, записуватися і ходити на огляд. Головний пункт відмітити тут, якщо ви працюєте з сайтом без реалітки, то потрібно мати на увазі, що всі квартири розбирають, в принципі, за 2-3 дні, тому потрібно бути дуже швидким. Потрібно писати власникам, дзвонити їм, домовлятися для того, щоб швидше забронювати або подивитися квартиру, яка вам цікава. До недавнього часу без реалітки сайт був безкоштовний, можна ним було користуватися в повному обсязі, як він є, але наразі можна квартири передивлятися там, але якщо ви хочете писати власникам, то потрібно вам буде заплатити символічну плату 100 крон і такий собі відкрити розширений аккаунт на 3 місяці, там де ви зможете переписуватися з власниками і у вас буде більш розширений пошук для вашої майбутньої квартири. Які в Чехії є назви планувань квартир? Якщо в Україні, я вже й забув, якщо чесно кажучи, які там планування, студія, дві кімнати, три кімнати, двокімнатна студія, тут все, мені здається, трошки простіше. Це нумерація йде з числом, потім плюсики, потім КК, якщо це студія. Наприклад, один, як правило, однокімнатної квартири немає, це йде зразу студія, це один плюс КК, тобто це рахується студія. Якщо це квартира з окремою кухнею, це буде один плюс один. Якщо це буде двокімнатна студія, тобто одна спальня і окрема вітальня разом з кухнею, то це буде 2 плюс КК. Якщо буде дві кімнати і кухня, 2 плюс КК. Якщо трьохкімнатна студія, це буде 3 плюс КК, тобто дві кімнати окремих і третя студія. Ну і так далі. Головні відмінності найму житла в Чехії – це те, що є тут таке поняття як кауце. Ми зараз перейдемо до огляду сайтів і подивимось на це. Взагалі кауце – це такий security депозит, який ви вносите у разі, якщо щось було пошкоджено або власник не задоволений станом квартири після того, як ви виселилися. Тобто по загальним правилам, якщо ви просто живете, нічого не шкодите і все після вас залишається в такому ж самому вигляді, то власник вам повертає ту саму суму, яку ви йому лишили на цей депозит. Якщо ж є десь якісь пошкодження, то власник має повне право або повністю їх забрати, або якусь частину з того залишити собі, а вам повернути різницю. Мінімальну суму при оренді квартири, яку ви можете заплатити, це буде місячна оплата і саме ця кауца, яка може дорівнювати так само, як місячна оренда, може бути трошки меншою, може бути трошки більшою, може бути двохмісячній оренді платі або взагалі трьохмісячній, бо деякі власники хочуть навіть трьохмісячну оренду плату.
Наприклад, якщо ви будете знімати якусь квартиру за, скажімо так, 15 тисяч крон і трьохмісячну орендну плату в Кауце, тобто виходить 45 тисяч плюс 15 за місяць, це вже 60 тисяч вам потрібно буде власнику при підписанні контракту зразу віддати. Ну, деякі власники, скажімо так, too crazy, да, достатньо такі бешені. Деякі власники достатньо мають такий азарт вимагати, ну не вимагати, а просити у людей таку суму грошей, як перший такий внесок. Ну, також тут дуже популярні ріелторські агентства, і ціна користування їхніми послугами буде дорівнювати одній місячній платбі за оренду квартир. Тобто, якщо 15 тисяч крон коштує місячна оренда, то вам буде потрібно заплатити 15 тисяч крон ріелтору. Ми за весь час проживання в Празі змінили тільки одну квартиру, наразі вдруге тільки проживаємо, і весь час ми шукали квартири тільки самі на Безріалітки або в Фейсбуці. Ми домовлялися з людьми, писали їм, дзвонили і ходили на перегляд. Передивилися, не знаю, штук 15, мабуть, квартир, і в цілому було багато варіантів, з чого можна вибрати. Все залежить від умов, і від розміщення, і від стану квартири, і від власника. Ну, давайте ж розглянемо, як виглядають себе ці два сайти. Facebook Marketplace вже всім давно відомий, я не буду зупинятися і розказувати про його функціональність, але ті дві, здається, дві корисні групи, в яких можна знайти собі житло або інші поради людей, залишимо в описі, і там зможете подивитися, можливо, якісь варіанти вам будуть підходити. Але, як правило, там теж знаходяться ріелторські агентства або ріелтори, які будуть пропонувати вам різні варіанти, там співпраці, пошуку допомоги вам житла, ну і всяке таке. Але, як правило, на Безріалітки завжди багато варіантів, і можна вибрати житло, яке саме вам підійде по ціні, розташуванню і там очікуваннях всередині самого приміщення. І так, сайт Безріалітки виглядає ось таким чином, так? Тут нічого особливого немає. Ви спочатку вибираєте тип об'яви, який вам потрібен. Це буде пронайм, тобто пронайм, оренда житла. Потім ви вибираєте, хочете бит, це квартира або будинок. Виберемо, наприклад, бит. І зараз це додаткові тут фільтри, якщо ви хочете. Вибираєте локаліта, частина району, це якщо Прага, то частина Праги, якщо це не Прага, інше місто, то ви пишете тут місто. Наприклад, в Брно ви будете шукати різні окрес Брно, тобто райони в Брно і квартири там. Нас наразі цікавить саме Прага, наприклад. Ми можемо взяти Прага і нажати «Виглядат», тобто почати сам пошук. Я не хочу дозволяти доступ. І ось, наприклад, ще головне, ми можемо вказати ціну, наприклад, до 20 тисяч і, наприклад, від 12 тисяч, давайте візьмемо. Багато квартир, які ціни ви бачите, потрібно буде дивитися саме опис, тому що там вказується, чи це ціна саме за квартиру, чи вже з урахуванням комунальних послуг. Як правило, комунальні послуги вже враховані в ціну, але ліпше читати для того, щоб розуміти повну картину і повні очікування по ціні від квартири. Бо буває таке, що квартира 15, вам начебто підходить, але ви дивитеся, що поплатки, це комунальні послуги, будуть коштувати вам ще 5 тисяч, тобто вже виходить 20. Або ж, наприклад, ви можете знайти вже квартиру ліпшу, в ліпшому районі, вже за 20 і вже з комунальними. Тобто виходить, що таким чином ви зможете виграти. І, наприклад, ось є квартира, тут ось написано, де вона знаходиться, в Празі Голішовіце, 12,5 тисяч плюс 2,5 тисячі поплатки. Але, знову-таки, якщо ми відкриємо саме цю квартиру, наприклад, подивимось на її опис, тут ми бачимо, що квартира у нас 1 плюс КК, тобто це в нас студія, врат на Кауце 25 тисяч, тобто
В даному варіанті квартири вам прийшлось би заплатити 40 тисяч крон, тому що це ціна за місяць, ціна поплаток, тобто тих комунальних, які ви будете платити кожен місяць. Вони платяться однією сумою зразу власником. І в рат на каунце, да? Це тобто той депозит, який ви повинні дати власнику, і в разі вашого виселення і стану квартири він вам поверне цю суму назад. Дуже важливо, як я сказав, читати опис до цього всього. Тут, як правило, вже написано все, що йде з квартирою. В даному випадку тут є вже якийсь телевізор, навіть з Netflix. Ну, це якась додаткова така, скажімо, як це назвати, плюшка, да? Додатковий пряник, який ви можете отримати, якщо ви захочете жити на цій квартирі саме. Написано, де вона розташована. Також тут нижче є карта, де можна більш детально подивитися, де знаходиться квартира. Ось тут. Тобто це район, район Галішовіце, де було вказано, і приблизно в цьому районі знаходиться квартира. І так, повернемось до опису, а саме нас цікавить ось тут табличка, в якій є опис самої квартири. Тобто це квартира-студія, її площа, скільки вам платити за це, де вона знаходиться, чи це нова будова, чи не нова будова, тут також написано. Потім написаний поверх, це подлажі. Також вказано, чи є балкони, тераси, так, чи є якісь підвали, де ви можете також зберігати якісь свої речі. Це інколи буває актуально. Чи є парковка? Це для тих, кому вона потрібна. Якщо, наприклад, в даній будівлі немає парковки, то вам потрібно буде оформляти парковочний такий талончик, так, на якийсь період, для того, щоб мати можливість паркуватися в синій зоні. І з якого часу ця квартира доступна вже для заселення. Також, наприклад, можемо почитати опис, і в даному описі ми зможемо побачити, що в описі все-таки підземна парковка є за ціною 1000 крон в місяць. Хоча в тій таблиці було вказано, що парковки підземної немає. Можливо, це не саме в цій будівлі, можливо, це десь поруч, але це потрібно з'ясовувати з власником. Бо десь трохи інформація не зійшлася. Ну і все, нічого специфічного тут більше не вказано, тому наразі це всі умови, значить 2500 це, скоріш за все, буде вже вам з комунальними послугами, але це також ліпше з'ясовувати з власником, тому що інколи комунальні послуги, на думку чехів, це лише вода, опалення і там водовивід і все. Як правило, теж електроенергію деякі з них рахують вже в комунальній, а деякі з них рахують окремо. І ще одна така важлива особливість чехів – те, що вони можуть попросити переписати електроенергію на людину, яка знімає квартиру, для того, щоб не бути відповідальним за електроенергію. В Празі є декілька служб, які надають і водопостачання з водовідведенням, і так само електроенергію. Не впевнений, як це все організовано там в них, в цих компаніях, але власник може попросити вас переписати електроенергію на себе. І тут є такий дуже цікавий нюанс. Якщо у вас немає ПМЖ, то ви на себе переписати електроенергію ніяк не зможете. Тому що коли ви прийдете переписувати електроенергію на себе, вас попросять людину чеха, який буде виступати гарантом для переписання електроенергії на вас. Тобто, якщо ви бачите таку квартиру, і це головна умова власника, що перепис електроенергії відбувається на вас, то моя порада – знайти собі якусь іншу квартиру і з цим власником не зв'язуватися. Як правило, найліпший власник, на мою особисту думку, це той власник, який повністю відповідає за всі комунальні послуги сам. Ви платите йому всю суму, а він вже сам оплачує всі комунальні послуги і все інше. От, наприклад, в нашій квартирі єдине, за що ми платимо самі, це інтернет. Тому що інтернет не був прописаний в контракті, і зато все інше було прописане, і ми зразу платимо однією сумою власнику, і власник оплачує всі комунальні послуги, ми лише платимо самі за інтернет. І так, подивимося ще інший якийсь варіант.
Наприклад, є також квартири, які здаються без меблів. В них є також свої плюси, свої мінуси. Тому все залежить від того, що вам потрібно. Якщо ви хочете самі облаштувати свою квартиру зняту, то можете брати пусту. Як правило, ціна трохи інша. Ось, наприклад, є Прага 100 дубки за 15 тисяч крон плюс 3 тисячі крон поплатки. Так? Ми дивимося, що це 2 плюс КК, тобто в нас є спальня і студія з кухнею. Бачимо, що вона 57 метрів квадратних, 15 тисяч квадрат на кау, це як я і говорив. Це ціна одномісячної оренди. Так? Можемо подивитися різні фотографії. Це, скоріш за все, вихід з будинку. Видно, що це новобудова, гарний будинок. Розташований, має ще балкончик 5 метрів квадратних, лоджу, розташований на другому поверсі, і більше немає ніякої інформації. Написано тільки, де знаходиться від метра, наскільки далеко, і все. І також, що є всередині. Тут варто запитати у власника на рахунок комунальних послуг, що включено і які умови взагалі. Тому що 3 тисячі, як я сказав, це якась така суб'єктивна думка, де може електроенергія бути не врахована. А, наприклад, якщо це новобудова, то, як правило, там газових приладів немає, так? Там все на електро, і вам прийдеться платити за електрику. Тобто це додаткових якихось там 2 тисячі крон в місяць прийдеться платити до цих трьох. Ну, не факт. Балкон є, так, і гараж навіть є. І ще такий нюанс, якщо, наприклад, вказано гараж, але не вказано, або паркування є прописано, але не вказано його в описі, то варто це уточнити у власника, тому що бувають варіанти, коли ціна за квартиру вже містить в собі ціну за паркування. Наприклад, як в нас. Як я сказав, ми платимо одну суму, і в нас вже входить паркування місця для нас на парковці. Тут без різниці, є у вас машина чи немає машини, місце для парковки у вас вже виділено. Деякі власники, наприклад, за додаткову ціну дають вам місце парковки. І там ви, якщо хочете, доплачуєте там тисячу, півтори, інколи дві за паркувальне місце і користуєтесь. Хочете, не платите і не користуєтесь. Ну, ось таким чином виглядає цей сайт. Тут дуже багато різних варіантів. Наприклад, можемо подивитися ще якийсь варіант. Давайте подивимося не від 12, а від 15 тисяч. Наприклад, є тут різні варіанти, різні стани квартир є. Ось, наприклад, Жішков, це центр Праги, майже центр. 50 метрів квадратних, 16800 і 300 оплатки, да? Комунальні послуги. Квартира виглядає непогано. Ось тут також можна подивитися саме деталі цих комунальних послуг. Людина вказала, що 3100 крон на дві особи будуть коштувати комунальні послуги. Але знову таки, в мене є велика підозра, що це без урахування світла, тому що це центр міста, і 3000 крон за комунальні послуги це може собі дозволити тільки новобудова. Як правило, в центрі міста новобудов не так вже й багато. Тому тут ліпше всі такі деталі на рахунок комунальних послуг проговорити або уточнити у власника. Також ми не бачимо тут ні гаража, ні парковки. Тобто, скоріш за все, потрібно буде додатково щось думати на рахунок парковки, якщо у вас є машина, наприклад. І також тут вказано врат на кау, це як місячна плата. Тобто, в даному випадку. Ну, давайте розглянемо S-Reality. Тут також дуже інтуїтивний сайт. Наразі нас цікавлять саме квартири, наприклад, тому що хочемо жити в місті. Вибираєте, який тип квартири вас цікавить. Наприклад, цікавить нас 2 плюс КК. Якщо у нас сім'я з 2 плюс людей, так, то нам найменший варіант буде 2 плюс КК. Можна, звісно, і менший варіант, але це вже персональні вподобання. І виберемо локацію саме в Празі. Тут також можна уточнення вибрати, які саме Празі ви хочете взяти. Давайте спробуємо подивитися центр. Прага 1, Прага 2, ну і нехай буде Прага 3.
І також тут додаткові фільтри на рахунок ціни. Давайте знову поставимо 20 тисяч, нехай буде наша ціна, і також від 12. І також можна вказати там балкон, тераса чи лоджа. Давайте поки не будемо це вибирати. Так, щось не бачу, як кнопки почати пошук. Ага, бо я вибрав про дей, а не про найєм. Ну це не змінює суті, тому що кнопка пошуку має бути. О, бачите? От. Бо за 20 тисяч крон ви не зможете купити собі квартиру в центрі Праги. Того і сайт не показав ніяких варіантів. От. Тут є якийсь найперший варіант, який нам пропонує. Скоріше за все, це проплачена реклама. Давайте візьмемо якийсь інший варіант. Ось є оренда житла 2 плюс КК, 54 метра квадратних, знаходиться на Нусле. Це також дуже недалеко від центру. Знаходиться тут весь опис розписаний про квартиру, дуже багато слів, знаходиться біля Вишеграду, все дуже добре. Ось тут, давайте, нас цікавить ця табличка. Є загальна ціна 16 990 крон в місяць, і також познамка к ціні, тобто додаткове уточнення до ціни, плюс залог на енергію, а службу 4000 крон за 2 особи. І врат на кауце, і ще, бачите, написано врат на кауце, а провізи. Тобто це рієлтор або рієлторське агентство, і вам потрібно буде заплатити як кауце, так і за провізію рієлторському агентству. Як правило, пишуть провізія РК. Провізія РК – рієлторський канцелар, так, офіс. Все, що ми тут бачимо. Тобто це по реконструкції, це не новий будинок, це він після реконструкції. Третій поверх можемо бачити, бачимо, що якийсь інтернет там є, але потрібно запитувати, чи входить інтернет туди, чи не входить, і яким чином буде здійснюватися оплата комунальних послуг знову, чи це будете ви самі платити, чи це буде платити власник. Це дуже важливо. Ітого в сумі, за цю квартиру вам потрібно буде заплатити, грубо кажучи, 17 тисяч власнику за перший місяць, 17 тисяч – це вже 34 разом з депозитом, це чисто власнику, і ще 17 тисяч ріелторському агентству за те, що вони показують вам цю квартиру, і ви, якщо вам сподобається, вони вас зведуть з власником. Тобто 34 плюс 17, виходить 51 тисяча крон, вам потрібно буде заплатити зразу. В порівнянні з сайтом без реалітки, де лише, наприклад, ми дивилися квартири нібито дорожчі по 20 тисяч, так, які були там деякі варіанти, то вже виходить 40 тисяч, а тут 51. Тобто вам вже потрібно платити на тисячі більше. Ну, якщо вам цікаві якісь інші варіанти, то можете розглянути на цих сайтах. Наприклад, якщо ще подивитися останній варіант, квартира на Жішковій, 68 метрів квадратних, знову таки це центр. Ось написано 16 тисяч крон за місяць без поплатки. Тобто 16 тисяч – це рахується саме платба за оренду квартири без комунальних послуг. Також тут ось власник чи ріелтор вказав, що кауце буде коштувати 20 тисяч крон. Тобто, бачите, тут трошки такі девіація є між ціною за місяць і депозитом, який вам потрібно буде заплатити. Також є от поплатки, написано 800 крон за особу. Якщо, наприклад, одна, це буде 800 крон, плюс власні потреба електрини аплин. Тобто ще додатково за електроенергію і за газ. Це за особу 800 крон, плюс потреба електроенергії і газу. І знову таки, тут не зрозуміло, хто за це буде платити. Тут ліпше все уточнити у власника чи у ріелтора. Чи за це буде платити власник, чи за це буде платити людина, яка знімає цю квартиру. Ну і ще дуже важливий сайт, без якого можна обійтися, але я все-таки раджу вам його прийняти до уваги, коли ви вибираєте квартиру, тому що цей сайт – це як кадастр, який показує, чи є людина власником квартири. Щоб не зустрітися з аферистами, так, не попасти ні на яких аферистів, уберегти себе і перевірити самого власника,
ви можете дуже просто зайти на сайт кадастру, він вільний, нічого платити не потрібно. Єдине, що потрібно знати, куди нажимати для того, щоб перевірити власника. Все дуже просто, сайт виглядає наступним чином. Заходите в перший нагліжені до кадастру немовітості, пошук. І тут у вас є різні варіанти. Нас саме цікавить виглядані єднотки. Да, виглядані єднотки. І саме назв код опція. Це ви маєте вказати район або місто, де ви будете шукати власника квартири. Наразі ж нас цікавить Прага, наприклад. Також тут ви маєте вибрати район, якщо ви хочете піти цим шляхом район. Потім ви вказуєте число будинку. В Празі кожен будинок має свій унікальний і такий ідентифікатор, як число попісне. Так, це, скажімо так, сама адреса будинку. Але це не так, якби адреса будинку, це більше адреса самого під'їзду. Тому що будинок стоїть, наприклад, на якійсь вулиці, і кожен під'їзд пронумерований по-іншому. Наприклад, там 630/3, наступний буде 630/5, і наступний буде 630/7. Тобто таким чином нумеруються будинки, тобто під'їзди. Кожен під'їзд має свій унікальний такий ідентифікатор, завдяки якому людям, мабуть, проще знаходити адреси. Тому що коли говорять, там, як в Україні, вулиця, не знаю, там Тараса Шевченко 30, і в тебе такий здоровенний будинок стоїть, і там під'їзд, там ще щось, то не знаю. Тут трошки таким чином спрощується життя. Ось так. От, наприклад, ви можете зразу піти на вулицю, вказати вулицю, і за рахунок даних, введених тут, ви можете подивитися, хто є власником квартири. Наприклад, квартира, на якій ми жили перед цим, давайте зразу подивимося її тут по вулиці. Це була Єреванська 3/10/66, і квартира була 4. Тобто ви наживаєте, тут є такий нюанс, що число домові і орієнтачні – це такі числа, які постійно плутаються. От, і також тут можна знайти всю інформацію про власника, де власник зареєстрований, де він проживає і чи є ця особа саме власником цієї квартири, тому що це дуже важливо. Бо якщо ви підпишете контракт з якоюсь людиною, почнете там жити, прийде якийсь справжній власник, викличе поліцію, і тоді будуть у вас певні проблеми. Я надіюсь, ніхто з вас з таким не столкнеться, не зіштовхнеться, так? Тому ліпше перевіряти власника в кадастрі. Ще одна дуже головна особливість при підписанні контракту – це перевірити, чи власник дозволяє якісь тримати домашніх тварин. Тому що по закону Чехії орендодавець не може забороняти людинам тримати домашні тварини. Але тут такі дві сторони монети, тому що власник просто може не підписати з вами контракт, тому що ви захочете мати там домашніх тварин. Наприклад, нормальні власники, вони дозволяють мати домашніх тварин, але ж у випадку, якщо ви щось пошкодите, то сума, яку ви заплатили в кауці, буде знята з вас для того, щоб відшкодувати ці збитки. Тому цей момент потрібно проговорювати і шукати його в контракті. Тому що в контракті може бути прописано «без домашніх тварин». Або ще навіть може бути написано «без дітей». Тобто це трохи теж ламає всі стереотипи, але варто на це звернути увагу. Сам контракт чесно називається «смлова». Його потрібно читати з перекладачем Google чи без, якщо у вас є люди, які розуміють чеську мову, можна попросити їх це прочитати. І там дуже багато корисної інформації, така, наприклад, за скільки місяців ви маєте повідомити власника, якщо ви захочете з'їхати з квартири. Це теж дуже важливо, тому що у випадку, якщо ви захочете з'їхати раніше, ніж вказано там, то вам потрібно буде відшкодувати власнику ці місяці, і потрібно буде домовлятися. Коротше, це трошки все напряжно. Як правило, по закону взагалі, якщо це не прописано, то по закону, по чеському закону, у вас є 3 місяці для того, щоб за 3 місяці ви маєте повідомити власника, що ви хочете з'їжджати з квартири.
Але деякі власники дозволяють і прописують в контракті, що достатньо одного місяця або двох місяців для того, щоб повідомити заздалегідь, якщо ви хочете змінити ваше перебування в даній квартирі. І також останній момент при підписанні самого контракту – це додатковий такий папірець, який ви будете підписувати разом з власником при самому підписанні контракту. Там буде прописано всі важливі меблі або техніка, яка знаходиться в приміщенні. І також там будуть зазначені показники лічильників при заселенні. Тому що при виселенні вони також будуть там позначені, і потім вам потрібно буде заплатити там ту чи іншу суму тих комунальних послуг, якими ви скористаєтеся. Ну, а на рахунок меблів, там вже буде перевірений стан у відповідності до того папірця, який ви підписали. А так, також в контракті може бути зазначено, що при виселенні ви маєте там пофарбувати стіни або виправити ті зміни, які ви внесли. Наприклад, якщо ви захотіли поставити якусь картину чи повісити якусь картину і зробили дірочку в стіні, то потрібно вам буде потім її замалювати і зробити це все, привести це все до такого стану, як це все було перед вашим заселенням. Ну і останній пункт. Після того, як ви підписали контракт, це є зміна вашої легальної прописки в базі даних Чеської Республіки. Вам потрібно зв'язатися з Міністерством Дніпра, вам потрібно туди піти, і вам поставлять печатку в паспорт, що ви живете за іншою адресою. На сайті Дніпра ви можете зареєструватися, записатися туди заздалегідь. Здається, по закону у вас є 30 днів для того, щоб повідомити про зміну вашої прописки. Але у випадку з Дніпром там все дуже складно і не завжди є можливість записатися на місяць вперед навіть, а тільки аж на півтора місяця чи на два місяці вперед. Це нормально. Знайдіть найближчий доступний час і зробіть це. Не затримуйте, тому що ви порушите закон і таким чином на вас можуть накладатися там різні санкції і, дай Боже, взагалі вас депортують з країни по різних причинах. Якщо ж ви вже проживаєте в Чехії деякий час, то вам не обов'язково йти в Міністерство Дніпра для того, щоб повідомити, що ви живете за новою адресою. Ви можете зробити завірену копію вашого контракту, заповнити папірець, який називається «Ознамені змен», ви також його можете скачати на сайті Міністерства Дніпра, просто заповнити його, самі підписати. Це добровільний такий папірець, який Дніпра також приймає, там не потрібен ні підпис власника, нічого. Ви просто самі його заповнюєте, що ви от були на такій адресі, зараз будете проживати на іншій адресі, і прикріпляєте завірену копію вашого контракту, наприклад, що ви живете по цій адресі. І відправляєте поштою, заказним листом по адресі Міністерства Дніпра. І все. Ліпше заказним листом для того, щоб ви отримали повідомлення СМС, там, де буде написано, що ваш контракт, ваш лист доставлено в Міністерство Дніпра, і ви можете жити спокійно, що ви повідомили владу про те, що ви змінили адресу проживання. Ну і для тих, у кого є автомобіль, для власників автомобілів, також ще один важливий пункт після того, як ви змінили вашу прописку, це змінити прописку вашого автомобіля. У вас це зазначено в малому та великому технічаку, вам потрібно піти в магістрат, також можете записатися, або подзвонити, або приїхати туди, там різні магістрати, різні у них умови записів. І відповідно подати ці документи для зміни вашої реєстрації, реєстрації автомобіля, куди вам будуть приходити штрафи, щоб ви не знали, де ваш автомобіль зареєстрований. І тут є такий нюанс, що недостатньо ніякого контракту на ваше нове проживання. І навіть недостатньо того, що в Міністерстві Дніпра вже зазначені ваші нові дані, вам потрібно офіційне підтвердження того, що ви проживаєте за новою адресою. Наприклад, якщо ви змінили адресу листом в Міністерство Дніпра, вам потрібно піти в Цизінську поліцію, там вам видадуть папірець, який підтверджує, що ви живете за новою адресою, ви з цим папірцем можете піти в магістрат і змінити малий технічак і інформацію в великому технічаку, що вас машина зареєстрована по новій адресі. Якщо ж ви не хочете йти в Цизінську поліцію,
то можете так само зареєструватися в Міністерство Дніпра після цього, сходити туди і вам поставлять печатку в закордонний паспорт, що ви живете по цій адресі. І потім після цього сходити в магістрат і перереєструвати машину на нову адресу. Ну, якщо у вас виникли будь-які запитання, залишайте їх в коментарях і будемо раді вам відповісти на ті запитання, на які знаємо відповідь. На ті, на які не знаємо, будемо шукати відповіді разом. Все. Дуже дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтеся, напишіть щось в коментарі, що ви подивилися, що ви ознайомлені, що ви не погоджуєтеся, напишіть будь-що.